Повертаємося у студію програми «Саба». Мене звати Єлизавета Цереградська. Продовжуємо говорити про актуальні та головні теми. Зараз я пропоную подивитися матеріал наших журналістів про події у світі, після чого я вам представлю нашого гостя. У місті Мубі на північному сході Нігерії підліток-смертник підірвав на собі пояс шахіда у мечеті під час ранкової молитви. Як повідомляє Deutsche Welle, внаслідок теракту загинули щонайменше 50 осіб, десятки були поранені. Спікер парламенту Зімбабве заявив, що президент Мугабе таки пішов у відставку. Як повідомлялося раніше, парламент Зімбабве розпочав офіційну процедуру імпічменту президенту країни Мугабе. Очікувалося, що в ході слухань у парламенті Мугабе звинуватять у тому, що він дозволив своїй дружині узурпувати владу. У Ніцці затримали російського бізнесмена, члена Ради Федерації Сулеймана Керімова. У посольстві Росії у Франції повідомили, що Керімов був затриманий в аеропорту і доставлений в поліцейську дільницю. Причини затримання наразі не повідомляються. Федеральна служба безпеки Російської Федерації направила в мерію міста Новий Урянгой запит про наявність українських родичів у школяра Миколи Десятниченка, який виступив у Бундестагу з промовою про німців, загиблих у роки Другої світової в Росії. Школяр наголосив, що багато загиблих німців, на його думку, хотіли жити мирно і не бажали воювати. Він висловив сподівання, що світ більше не побачить війни, а на землі запанує здоровий глузд. Світові продажі електромобілів в третьому кварталі поточного року зросли на 63% в порівнянні з третім кварталом 2016-го. Нагадаємо, що нещодавно засновник компанії Tesla Ілон Маск представив електричний вантажний автомобіль та електроспорткар. Отже, від міжнародних подій до подій у світі. Остання новина, яка нас зацікавила, це керівник Держенергоефективності Сергій Савчук повідомив про те, що у Славутичі впродовж року може з'явитися біотец. Вона матиме потужність 12 МВт і повністю покриє потреби міста у теплозабезпеченні. Говорити про це ми будемо з директором Комітету енергобезпеки Сергій Чорноморець у нас у гостях. Доброго ранку, пан Сергій. Ну, розкажіть дещо більше, власне, біотец. Що це таке? Биотец – это, скажем так, можно назвать ее котельной, которая работает также на биотопливе, как и биокотельные, и имеет турбины в своем механизме, которые вырабатывают электрическую энергию. То есть подается пар с котлов тепловых и вырабатывается тепловая энергия, электрическая энергия, которую подаем в сеть по зеленому тарифу. Якщо говорити про вартість відкриття такої електростанції, це дорожче, аніж нам відомі способи? Ну, все относительно, конечно. Не дешевое, конечно, удовольствие. Турбины – это самое дорогое, то, что есть в ТЭЦах. Ну, относительно того, что самое главное здесь не то, что оно дороже или дешевле, это то, что это направлено на энергонезависимость, то есть мы отказываемся от газа, отказываемся от других природных ископаемых, которые наша страна зависит от этих ископаемых, поэтому за счет биотоплива, которое мы сами будем выращивать в районе Славутича, естественно, мы откажемся от того, от чего зависит сейчас город. Вже є інформація про те, що на Чернігівщині буде висаджено близько 1500 гектарів енергетичної верби. На якій стадії зараз ця висадка? Тобто вона вже є, чи це лише планується? Это планируется. Сейчас мы подбираем участки, на которых будет высадка произведена. У нас в Киевской области уже есть питомники в Иванковском районе, и оттуда будут завезены саженцы.
Вот. И на первом этапе это 1500. Вообще мы планируем больше. Если будет возможность, то засадить еще больше. Якщо буде можливість, це ви що маєте на увазі? Якщо дадуть ділянку чи Во-первых, земля должна подходить. Естественно, это должны быть поля, которые можно использовать под эту культуру. Ну и главное, чтобы все складывалось в нашем бизнесе, все, чтобы не мешало, скажем так, строить эту ТЭЦку. И пока все идет в нужном направлении. у Славутичі це вперше так відкривається така біотец? Чи в нас ще є? Да. Не. Вообще ТЭЦ уже есть у нас в Украине, но такой мощности это одна из таких из самых крупных, которая будет в Украине. А чому ви вирішили саме в Славутичі її відкрити? Так сложилось, что город небольшой, довольно-таки молодая команда в городской власти, и комфортно, скажем так, строить бизнес и строить... То есть у нас есть цель, мы хотим добиться того, чтобы это был первый город, который полностью откажется от газа и будет энергонезависимым, полностью обеспечивать сам себя. Это, естественно, подкупает, и поэтому мы идем именно цим напрямком. Да, Зокрема, Сергій Савчук, керівник Держенергоефективності, він сказав про те, що на Волині вже вирощується 2000 гектарів енергетичної верби, але 90% йде на експорт у Польщу. І сьогодні тут є джерело, де воно буде спалюватися, це енергетичний кластер. Власне, що таке енергетичний кластер і чому на Волині, наприклад, немає такої біотец? О Волыни мне сложно пока сказать, почему так. Я думаю, что мы можем обратить, возможно, наша группа компаний обратит внимание на Волынь, и мы и там это сделаем. Что такое энергетический кластер? Это комплекс мероприятий, опять же, направленный на энергонезависимость. Это полный цикл. То есть и выращивание вербы, ее переработка дальнейшая, и потом переработка в тепловую и электрическую энергию. То есть вот этот комплекс мероприятий, так и называется этот энергетический кластер. Якщо говорити про міжнародний досвід, тобто зрозуміло, що вся Європа, вона дуже сильно пропагує цю тему, альтернативні види електроенергії, їх видобуття. І що можете сказати, можливо це зараз використати цей досвід в Україні? Конечно. Как раз на встрече, когда подписывался этот энергетический кластер, и Сергей Дмитриевич обратил внимание, и Иван Надеин сказали о том, что вот это как раз будет служить примером для таких же небольших городов. Конечно, мы не можем сейчас такие мегаполисы, как Киев, взять и перевести на альтернативную энергетику. Это не делается быстро. А вот в таких городах, как Славутич, это будет служить как раз примером для других городов, для руководства этих городов. То есть мы готовы к сотрудничеству, но все охватить тоже не можем. Якщо говорити про оці от види, тобто тут буде працювати біотец на вербі, правильно? Вона буде спалюватися. Да. Є ще сонячні батареї, насправді є ще цілий ряд оцих альтернативних способів, які є найефективнішим наразі в Україні і найбільш можливим до втілення, до використання. Правильнее будет, конечно, делать комбинированные такие решения, где будут присутствовать и ветровая энергия, и солнечная, и биотопливо. Но пока на сегодняшний день, вот, например, в проекте по Славутичу у нас это выработка тепловой и электрической энергии за счет биотоплива, которое... То есть мы это умеем, мы пошли этим путем уже, и пока мы занимаемся этим. И компания развивается, возможно, что мы будем заниматься и солнечной, и ветровой, но, насколько я знаю, немножко по финансам это более затратные виды производства энергии.
Ми якраз у нас в ефірі говорили вже на тему вітряних ТЕЦ, зокрема на Херсонщині відкрили таку одну з найпотужніших. Їх, якщо я не помиляюся, взагалі там 3 в Україні, тобто вони діють. І нам говорили про те, що насправді дуже багато інвестицій потребує така ТЕЦ. Що ви можете сказати про біотец? І ви вже сказали, що це не так дешево, але якщо говорити про Славутич, хто інвестує? Хто є інвестором? Инвестор – группа компаний «Укртепло». Группа компаний уже существует с 2011 года. Это самая крупная компания в Украине по альтернативной энергетике. У нас больше 160 мегаватт мощности по всей Украине, в 14 регионах мы представлены. Вот. Ну, эта котельня у нас, которая сейчас мы запустили в первую очередь, у нас 10,5 мегаватт. Это самая крупная котельня в нашей группе компаний. Кроме этого, что вот интересно, группа компаний занимается, у нас есть и гидроэлектростанция, вот мы недавно ее открыли в Винницкой области, есть добыча газа из сметтезвалищ в Ровенской области. То есть мы идем разными направлениями и стараемся охватить максимально. Я вас зрозуміла. А що може стати на заваді відкриттю біотец у Славутичі? Ну, будем надеяться, что ничего нам не помешает. Тем более сейчас с помощью Держэнергоэффективности защищены немного инвестиций по внедрению в эти виды деятельности. Мы, я имею в виду инвестора в данном, вот на сегодняшний день, после выхода закона 4334, есть стимулирование этих видов деятельности. Мы работаем по тарифу на 10% ниже, чем газовый тариф. И, как всем известно, есть зеленый тариф, который позволяет продавать электроэнергию по зеленому тарифу. Вот. Поэтому пока в нашей стране, я думаю, все это идет на уровне поддержки и не должно ничего помешать. Я вас зрозуміла. Сергій Чорноморець, директор Комітету енергобезпеки, говорив з нами про альтернативи види енергії, зокрема про можливість відкриття біотец у Славутичі. Зараз у увазі наших телеглядачів я пропоную наш огляд без коментарів, після чого невеличка перерва і знову повертаємося до студії. Буде цікаво, я обіцяю, не перемикайтесь. التفصيلية لساحة الأعمال القتالية. واليوم بعد أكثر من عامين بقليل النتائج على الأرض كل العالم يراها بيوتهم وإلى قراهم. لذلك باسم كل الشعب في سوريا أوجه التحية لكم بأن أعرف بأنكم موجودين في 차량 운전자는 빠르게 이동하여 다리를 건너 김일성 동상이 북한의 공동경비구 violated the Armistice Agreement by 1, firing weapons across the MDL, and 2, by actually crossing the MDL. So where the Iraq JSA jet... No thanks. 4%. Yeah.